Вікторія Компанієць на посаду кондитера-технолога проривається. Терміново викликайте її на співбесіду. Прем'єра. Хай почне з посади секретаря. З вами все гаразд? Ось список завдань на сьогодні. Ти не рада бачити давню шкільну подругу? А ти знала, що Віка – кулінарний геній? А пакети за мною хто носитиме? Кольє подай. Вітаю, Вікторія. Давай на ти. Ну, ми з тобою обоє секретарями працюємо. Чому такі, як вона, вважають нас невдахами? Я доб'юсь своєї мети. Я закохався. Сьогодні ввечері у нас дуже важливий гість. Він що, крутіший за тебе? Я мільйонер, він мільярдер. Серіал «Найгірша подруга». Скоро. Тільки на 1+1.